Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нас бойовий ефір. В нашій студії працюють представники 72-ї бригади. Таміла Кабзар, молодший лейтенант, заступник командира 1-ї самохідної артилерійської батареї з морально-психологічного забезпечення, учасник бойових дій. І Євген Буков'як, офіцер відділення морально-психологічного забезпечення 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Отже, дуже рада вас бачити в нашій студії. Яким був шлях у Збройні сили? Ну, це питання дуже притаманне, скажімо, для чоловіка, да? Тому що чоловік і зброя – це якось так органічно. А от ви, давайте з вас, Таміла, почнемо. От чому ви вирішили служити в Збройних силах? Ну, за покликом серця, в першу чергу. В другу чергу, що я повинна показувати приклад своєму малесенькому сину, який також буде колись захищати батьківщину. І, звісно, просто мені хотілося внести якусь свою лепту, скажімо так, якусь свою часточку залишить в історії, яка буде насамперед. Тобто ви підписали контракт? Так, я підписала контракт у 16-му році, добровільно прийшла в Сумський районний військовий комісаріат і підписала контракт на 3 роки і пішла служити в 16-й окремий мотопіхотний батальйон, який входив у склад 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Далі я закінчила курси підвищення кваліфікації у Академії імені гетьмана Петра Сагайдачного в місті Лева. От. І зараз займаю посаду 72-й бригаді, яку ви озвучили. Женя, ну от, також розкажіть, будь ласка, як ви, скільки ви вже в Збройних силах? І зразу питання, от, наскільки жінки в армії, жінки на передовій, наскільки це от, як, може, додає вам якогось зобов'язання? Чи навпаки це легше, коли от жінка десь поряд служить? Ну, я прийшов у Збройні сили з 3-ю хвилею мобілізації. Попри те, що мав вищу юридичну освіту, в мене не було служби на строковій службі, я не закінчував військову кафедру, тому навчався і проходив службу на солдатській посаді стрілець-гранатометник. Прослужив 1 рік, звільнився з лав Збройних сил у вересні 2015 року, за час служби і в окопах побував, і на другій лінії оборони, і на блокпосту службу ніс. Шукав терористів, вибухівку і все таке інше, підвал на вах. Так. Достатньо успішно я пройшов службу, не отримав ніяких поранень, контузій, чи як зараз прийнято називати психогенних втрат, тобто психічні травми військовослужбовців, отримані від умов військової служби, що теж доволі часто буває після обстрілу, людина не може отямитись після артилерійського. Якось мені вдалося усього цього уникнути. Після цього влаштувався на роботу в банк, у відділ претензійного позовної роботи. Там пропрацював 3 місяці, тому що банк закривався у зв'язку з ліквідацією примусовою. Потім працював у Києві на водоканалі, так само у відділі правового забезпечення діяльності компанії. І в 16-му році мене знову призвали на збори резервістів в 72-ту бригаду, де я стою в оперативному резерві. І там вже запропонували проходити службу за контрактом з можливістю отримати офіцерське звання і обійняти відповідну посаду. Я погодився. Після півроку служби на солдатській посаді мене відправили на курси офіцерів. Зараз, до речі, теж така можливість є для людей з вищою освітою. Пройшов 3-місячні курси, отримав первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта і посаду заступник командира батареї з морально-психологічного забезпечення. Тобто вже можна сказати, військова кар'єра така професійна, да? І є можливість просуватись по кар'єрних сходах? Звичайно, є можливість, і вона цілком задовольняється командуванням частини. Нещодавно я просунувся далі по службі на посаду офіцера відділення морально-психологічного забезпечення. Це вже управління бригади, це вже більше відповідальні обов'язки. І відповідна посада, яку я обіймаю, передбачає більш високе військове звання, що, яке мені в наступному буде і присвоєно. Тому в мене ніяких сумнівів щодо подальшого проходження служби у цій частині немає.
Ну, а все-таки от жінка в армії, наскільки от морально-психологічно, да, стійкі чоловіки чи жінки? До цього я якраз хотів перейти, що найкраще це явище можна виразити стародавнім прислів'ям, і з ними неможливо, і без них не можна. От десь так. Тобто в якихось ситуаціях вони дійсно створюють зайві перешкоди, якісь проблеми, однак їх відсутність одразу дає про себе знати. От десь так. Ну, якщо, давайте, 72-га бригада для людей, які не знають, да, от, де яка бригада служить, і ми, в принципі, мабуть, і не маємо права розголошувати, але все-таки, от, може ви назвете якісь такі от точки, де дислокувалась бригада, і, може, в яких боях брали участь? Звичайно, в 2014 році, про це, мабуть, усі знають, і Зваріно, і Лавайськ, Дебальцево, Докучаївськ. Авдіївка. В 16-му Авдіївка, промзона. В 14-му так само точки. Малинова. Так, найгарячіші. Це пов'язано з тим, що до початку свого бойового шляху, який з 8 березня 14-го року розпочався, бригада була найбільш боєздатним підрозділом у державі, на базі якого формувались усі миротворчі місії, які в наступному за кордоном представляли Україну. Таміла, а от дивіться, все-таки от жіночий погляд. Ми на мирній території дивимося у новинах, щодня є сюжети з передової. От на ваш погляд, наскільки складно от служити, чи багато перебільшень є? От як людям ставитись? Тобто дійсно і обстріли є, і провокації, і якісь там терористичні ці всі атаки, і оці побутові умови там в окопі, в мороз там чи в багнюці. От наскільки складно? Я вважаю, що місце жінкам є всюди. Так само в Збройних силах України вони нічим не поступаються чоловікам. Ну так би це моя думка. Є жінки-снайпера, які дійсно працюють, які дійсно стріляють краще, ніж чоловіки. І є, ну якби про це знають і чоловіки, які стверджують в той же час, що жінкам не місце в армії. Я вважаю, що жінка може так же само, як і чоловік, пристосуватися до будь-яких умов. І головне ціль і бажання. Якщо це жінка-медик, так, то вона йде на ту посаду із поняттям того, що їй потрібно врятувати життя, що їй потрібно надавати допомогу. І обратно ж повторюсь, що вони нічим не поступаються чоловікам. Точно так же жінки є заступники командирів з морально-психологічного забезпечення, так як я займаю посаду. Я стараюся зі своїм особовим складом знаходити спільну мову, спілкуватися з ними просто як навіть інколи не хочеться лізти, да, людині в душу, просто поспілкуватися з нею, допомогти чим-небудь, документально допомогти. Ну, і все ж таки вони більше прислухаються також жінок, тому що робити якісь вчинки необдумані, можливо, їм і заважають жінки, скажімо так, тому що їм буде якось соромно вже на цьому рівні. Ну от морально-психологічне забезпечення – це, в принципі, робота така от з душею, да? Вояка, який от на передовій, який стріляє, може там психологічно здолати, мабуть, цей бар'єр, що ти стріляєш в живу людину, да? І от і жінкам в тому числі. От що саме найскладніше, от від чого там вояки от потерпають найбільше, от морально, якщо взяти? Морально, мені здається, просто від того, що вони знаходяться далеко від сімей. Все. Все остальне, ну, все інше, так, що там би могло заважати якось військовослужбовцю там проходити службу, або, ну, не знаю, моя думка така, що людина може пристосуватися до будь-яких умов. І точно так же там просто важко морально. Тому що якщо людина йде на контракт, вона себе вже морально готує до цього, що їй прийдеться жити в бліндажі, що в цьому нічого поганого немає, вона загартовується, так скажемо, ізнутрі. Тому я думаю, що пристосуватися можна до будь-яких умов. І для того їй потрібні заступники командирів з морально-психологічного забезпечення, щоб просто підтримати людину, щоб
підтримати і морально. Ну, мабуть, і своїм прикладом, так? І своїм прикладом, так. І тримати зв'язок з родичами, якщо для, ну, це потрібно. І вирішувати якісь документальні питання. Євген, а скажіть, будь ласка, от ви ж, в принципі, служите, да? От була мобілізація, потім перерва, потім ви знову повернулися в Збройні Сили. Ви можете сказати, от наскільки міняється армія? Тому що от говорять, ми відродили армію, те, що було раніше там, практично все було знищене і розформоване. Сьогодні наскільки армія боєздатна, сильна, забезпечена там харчами, одягом, боєприпасами і всім іншим? Я можу вам сказати, що речове забезпечення і харчове забезпечення достатньо сильно змінились, це правда, і грошове забезпечення, його може не вистачати там в якійсь мірі для проживання в місті Києві і на Городнім. Однак у всіх інших населених пунктах України грошове забезпечення, особливо офіцерське, сім'ком дає змогу і навіть утримувати сім'ю. Ось. З 2014 року, коли я прийшов і там отримав за перший місяць, де я проходив навчання в навчальному центрі, 500 гривень, різниця дуже велика. Ну, да, це хотілося доповнити. Зараз всеукраїнський проєкт будують гуртожитки для іногородніх, також для їх сімей. Ну, і вже в експлуатацію війшов, тобто вже розроботили цей проєкт. Уже в експлуатації є один гуртожиток, який знаходиться у місті Біла Церква, там, де дислокується 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Там на 125 місць. Вона світла, простора, тобто є пральні машини, ну, є все для того, щоб просто заходити і жити туди, да, військовослужбовцю. Точно так же грошова компенсація на отримання житла зараз спростували. Тобто інститут реєстрації. Так, раніше для того, аби за піднайом житла отримувати надбавку, тобто за те, що ти орендуєш, якщо ти з іншого населеного пункту, ти маєш знятись там, де ти попередньо був зареєстрований, і стати на квартирний облік, тобто не бути забезпеченим житлом. Зараз ці пункти скасували, вже набагато легше отримати цю надбавку, і це додатково стимулює іногородніх військовослужбовців, яких ми тут в Сумській області і шукаємо. В принципі, от ви сказали про гуртожитки, а якщо говорити про постійне житло, да, от все-таки гуртожиток, а якщо от ви, наприклад, звільнитесь із Збройних сил, то чи буде вам гарантоване право отримати житло, власне, так само якось будувати подальшу кар'єру, якщо не військову, а іншу? Чи є така можливість? Ну так, да, постійне житло надається військовослужбовцям після 20 років вислуги. Ну, цей час вони, звісно, або проживають у казармах, якщо немає сімей, або в гуртожитках для сімей. Ну, селять, людина просто стає на квартирну чергу і заселяють у гуртожиток з сім'єю. Або ж, якщо вона відмовляється, їй виплачують за піднайом житла гроші, ну, кошти. От, і я вважаю, що це дійсно має місце бути в Збройних силах, так як, допустимо, коли ти переїжджаєш з сім'єю, тобі виділяється, ну, там, місце в общежитті, в сімейному, і переживаєш з дітьми. Тобто, що цього проблем немає жодних. Ну, а якийсь соціальний пакет, от, якщо ти служиш в бригаді, і взагалі от є якісь переваги, різні є бригади, але може якісь є особливі умови служби, чи якісь там пільги, чи я навіть не знаю, є таке? Ну, зазвичай то усі військові підрозділи керуються усіма нормативними документами Міністерства оборони. Що стосується переваг 72-ї окремої механізованої бригади, то, як я вже казав, це один з найбільш боєздатних підрозділів. На даний час, після доукомплектування і проходження бойового злагодження, підрозділи будуть направлені для спільних навчань з військовими формуваннями сил НАТО, де військовослужбовці зможуть особисто зустрітися з членами цих країн, побачити, в яких умовах служать вони, куди ми йдемо, до чого прагнемо. Тобто
відчути політичний курс країни на ощупь. Ну, у нас зараз уже у Конституції голосування у Верховній Раді закріпило наш курс в НАТО і в Європейський Союз. Так, але ж я ще раз кажу, багато військовослужбовців... Так, я хотіла запитати, як військовослужбовці ставляться до цього? Військовослужбовці до цього ставляться позитивно. Принаймні, коли я проходив навчання в СМТ Яворів Львівської області, і там перебували частини американської армії, туди приходили подивитися, побачити, в яких умовах служать їхні військовослужбовці, куди ми йдемо, хто наші союзники і хто за чиїми стандартами буде жити. І це усіх влаштувало. Не було таких, які б сказали, що це погано. Ну, от сьогодні армія Ізраїля, армія Сполучених Штатів Америки вважаються найсильнішими у світі, да? Ну і ще в Росії також. Ну, на даний час Росія вважається другою армією. Але скажіть мені, сьогодні українська армія також має вже величезний бойовий досвід. Наскільки рівні ми у цих бойових навичках? Оснащення, звісно, у нас, мабуть, слабше, але навички. Звичайно, поки що ми дійсно відстаємо від російської армії. Однак, якщо уявити мету бойових дій, що ми захищаємось, а не нападаємо і прагнемо захопити частину території Росії, то наявними в нас силами і засобами ми стримати противника можемо. Це протягом останніх 5 років було успішно доведено, і це становище покращується. Нам допомагають партнери наші. І я впевнений, що воно і надалі буде покращуватися. Ну, як казав їхній російський полководець Олександр Суворов, не числом, а умінням, да? А у нас ще є і бойовий дух, і патріотизм. От є він в армії точно зараз, скажіть мені? Звичайно, він є. І якщо раніше взагалі лише на ньому тільки і трималася оборона, тому що ви, мабуть, знаєте, що до 14-го року, більше 10 років армія послідовно знищувалась, то зараз ситуація кардинально змінилася, навпаки. Армія відбудовується, розвивається достатньо успішно, і це відчувається. Томіло, ваша думка? Ну, я вважаю, що у нас взагалі така країна, там, де люди дійсно готові захищати, готові не віддати своє, і тому я вважаю, що наші хлопці відстоюють до кінця, до побідного це все, і ми переможемо, за нами перемога. Тобто ви плануєте і далі служити в армії? Так, так. Я підписала контракт на 5 років, і я про це ні разу не пожаліла, чесно вам скажу. Мене все влаштовує абсолютно. Дякую вам за участь в нашому ефірі, і, звісно, бажаю вам поменше бойових дій, але все-таки, щоб наша країна, от ті кордони, які зараз ви захищаєте, щоб вони були непорушними. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії працювали представники 72-ї бригади. Таміла Кобзар, молодший лейтенант, заступник командира 1-ї самохідної артилерійської батареї з морально-психологічного забезпечення. І Євген Буков'як, офіцер відділення морально-психологічного забезпечення 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. На все добре, залишайтесь телеканалом АТВ.